Вітаю всіх! Бажаю всім здоров'я! Сьогодні знову я їду в Чернівці лікувати свої зуби. Їду в Чернівецьку стоматологічну лікарню. Ну і там працює Трофанюк Микола Іванович. Колись Трофанюк Микола Іванович працював стоматологом у нас в Заставні. Лікував дуже багатьох людей. У нього дуже великий досвід лікування подібних хвороб, загострень зубів. І цим досвідом він ділиться зараз в Чернівецькій міській поліклініці своїми молодими колегами. Він їх курує, він їм підказує. Ну і, напевне, так само він може вчити чогось і у молодих своїх вихованців, людей. Ну що я хочу сказати? Що в цю лікарню дуже важко попасти. Ну і мені повезло. Повезло, тому що моя мама саме наполягає на тому, щоб я зуби лікував у Трофанюка Миколи Івановича. А Трофанюк Микола Іванович направив мене до швеця Вадима Борисовича. Ну і там, звісно, працює ціла команда. Це і хірург, який вириває корені зубів, який дає знеболювальне. І інші, як кажуть, лікарі. Ну і зараз я хочу проспівати пісню про Трофанюка Миколу Івановича. Трофанюк Микола Іванович є лікар. Він стоматолог, Заставні працював. Один із кращих є фахівців від Бога, бо ж багатьом він зуби лікував. Ну а тепер він в Чернівцях працює та досвід свій дарує молодим. Бо ж зуби він без болі всім лікує та зуби він вставляє нові всім. Микола Іванович працює, канали прочистить він в зубах, і зуби вам хутко запломбує, і це він все вам зробить в Чернівцях. А родом він з Франківщини, що близько, і люди там чудові є усі, бо ж звідти є відомі всі дантисти, про це говорять усі в нас Чернівці. Микола Іванович працює, канали прочистить він в зубах, і зуби вам хутко запломбує, і це він все вам зробить в Чернівцях. Трофанюк Микола Іванович є лікар, він стоматолог, в Заставні працював. Один із кращих є фахівців від Бога, бо ж багатьом він зуби лікував. Ну а тепер він в Чернівцях працює та досвід свій дарує молодим. Бо ж зуби він без болі всім лікує та зуби він вставляє нові всім. Микола Іванович працює, канали прочистить він в зубах, і зуби вам хутко запломбує, і це він все вам зробить в Чернівцях. Микола Іванович працює, канали прочистить він в зубах, і зуби вам хутко запломбує, і це він все вам зробить в Чернівцях. І зуби вам хутко запломбує, і це він все вам зробить в Чернівцях. І це він все вам зробить в Чернівцях. І це він все вам зробить в Чернівцях.